Аби опуститися на дно криниці глибиною 11 метрів, необхідно подолати три рівні. На кожному з них у кам'яній стіні прилаштовані дошки, на котрих стоять драбини, заввишки 3-4 метри кожна. У офіцерській вежі, у котрій зараз тривають археологічні розкопки, можна у прямому сенсі доторкнутися до історії. Ось ці дерев'яні віконні рамі – 200 років, а кам'яній кладці – щонайменше півтисячоліття. Ось в цьому році ми повернулися до цих робіт для того, щоб з'ясувати деякі елементи, тому що і криниця, яка знаходиться по центру цієї вежі, яка згадується в 1717 році, вона вже була, і ми точно це знаємо. І нові елементи архітектурні, які з'явилися під час розчистки ґрунту, завалів ґрунту, вони відкривають нам ще одну сторінку, мабуть, що попередню сторінку фортифікацій Меджибузької фортеці періоду або Київської Русі, а можливо і Великого князівства Литовського. Криниця і ось така теж багатокутна вежа, яку фрагмент якої тільки схований був під землею, і в ході археологічних досліджень ми його розкрили, і є предметом цьогорічного дослідження. Археологи, які тут працюють, дісталися фортифікації 14 століття. Ми знаємо, що цілий комплекс фортифікацій був збудований після 1362 року, коли Поділля перейшло до Великого князівства Литовського, і князі Коріатовичі почали відбудовувати тут фортеці, Кам'янець-Подільський, Смотриш, в тому числі і Меджибіж. Саме залишки цієї фортеці, можливо, ми і будемо досліджувати. Археолог Антон Барановський – киянин. У Меджибужі працює перший сезон. Каже, цікаві артефакти можуть бути на дні криниці. Криниця в офіцерській вежі Меджибужської фортеці, скоріш за все, ми поки що не знаємо її точне предназначення, але, скоріш за все, це криниця для забору води на випадок осад або і в побутових звичайних умовах фортеці. Наразі вона не повністю розкопана. Нижній ярус офіцерської вежі закидався всяким сміттям будівельним з території фортеці, тому, звичайно, там є якісь шматки кераміки, шматки кісток, порцеляни, але це не дуже цікаві знахідки. Можливо, на дні ми щось зможемо знайти, бо щось роняли, звичайно, в криницю за час її функціонування. Якщо там ще й особлива середа зберігання через вологість, можуть бути збережені навіть дерев'яні якісь вироби, які уронили туди, наприклад, якісь відра, якими зачерпували воду. Можливо, якісь вироби зі шкіри зберігаються добре в такій середі. Все, що завгодно, монети, все, чим люди могли підходити до криниці і опускати туди, все може бути там на дні. За словами Антона Барановського, лише 2 метри ґрунту розділяє археологів від можливих знахідок. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.